Якщо не вистачає землі для власної дачі, її можна побудувати на воді. Принаймні, такий проект пропонують жителям Москви. Які меблі підійдуть для будь-якої дачі, знає Андрій Альохін. Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Саме підшупую меблі для дачі і, знаєте, порадили ротангові. Кажуть, вони легкі, проте міцні, доволі практичні, догляд за ними мінімальний, тож пропоную все це перевірити разом. Консультує генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Плетені меблі виготовляють із найдовшої рослини у світі – ротангової пальми. Перевірте, вони повинні бути вкриті лаком. Такі довговічні, прослужать 20-25 років. Чесно кажучи, я сумнівався, що лоза витримає великі навантаження, але, приміром, ось цей стілець витримає і 250 кілограмів, якщо буде потреба. Відтак, купуючи плетені меблі, віддавайте перевагу тим, які виготовлено з товстої та обробленої лози. Такі меблі – ідеальний варіант як для оселів еко-стилі, так і для саду чи дачної тераси. Але увага, вони бояться морозів, тож на зиму їх обов'язково треба буде забирати із подвір'я додому. Якщо обиратимете столик, раджу ось такий, вкритий склом. Власники таких столів стверджують, що це не лише естетично, але й практично. Тому що бруд може забиватися між плетіннями, а скло все ж таки від цього захищає. Ще один нюанс – надійність кріплення. Перевірте його перед придбанням власноруч. Усі стики мають бути щільними. Аби такі меблі ще довго вам не згадувалися, особливо це стосується жіночої половини, раджу придбати ще й подушки. До речі, деякі одразу вже йдуть у комплекті. Доглядати за плетеними меблями нескладно. Але на форумах їхні власники часто застерігають, не допускайте їхнього намокання або навпаки пересушення. Раз на тиждень пил із каркаса та плетіння треба видаляти за допомогою звичайної щітки або пилососа. Видалити пил та бруд можна за допомогою звичайної вологої ганчірки. Але увага, вологої, а не мокрої. Зайва волога таким меблям дуже шкодить. Для видалення складних забруднень існують спеціальні засоби. Але увага, не використовуйте засобів для виведення плям. Послухайте, що розповідає Ігор. Появилось на столі жирне пітно. Я його взяв, смил п'ятновиводителем. Вместе з пітном і лак смився. Прийшлося зачищати стіл і надо розкривати лаком. Дотримуйтеся цих простих рекомендацій, і улюблені меблі служитимуть вам десятиліттями, даруючи вам втіху, а оселі – затишок. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!